Засоби гігієни, костюми біозахисту, спецокуляри, респіратори, медикаменти та медичне обладнання. На засіданні комісії відповідального органу місцевого самоврядування медики озвучили цілий список речей, без яких у період епідемії просто не обійтися. Наприклад, щоб нам одіти бригада. Бригада у нас має 11 чоловік, іде склад цієї бригади, іде і лікар-інфекціоніст, іде лікар-реаніматолог, і лікар-пульмонолог. Ну і медсестричка, і ще там два члени тільки, які будуть організуватися, дивитися тим всім процесом. Щоб нам цю бригаду одіти, якщо йде по нормативних, ті, що вони нам дають тепер, ті всі нові накази, має йти 11 наймандат. Там дуже багато йде, тому що там мають бути і біокостюми мають йти, і ізоляційні халати. Як стало відомо, вже найближчим часом Хуська центральна районна лікарня буде забезпечена усім необхідним. Саме для цього народний депутат України Валерій Лунченко та депутат Закарпатської обласної ради Мирослав Білецький виділили неймовірну фінансову допомогу у сумі 1 мільйон гривень. Є велика благодійна допомога від народного депутата України Валерія Лунченка і депутата Закарпатської обласної ради Мирослава Білецького. Допомога в розмірі 1 мільйон гривень. І тут дуже слушно і правильно спрацювало керівництво адміністрації лікарні з тим, щоб максимальну кількість людей, всіх бажаючих, залучити до розподілу і використання тих коштів. Попри те, що засідання тривало понад 3 години, визначитися з усім необхідним так і не вийшло. Наразі учасники комісії склали список речей, на які, згідно з підрахунком, буде витрачено близько 500 тисяч гривень. Аби розподілити іншу половину благодійних коштів, збиратимуться повторно. Багато питань сьогодні опрацювали, тільки частину, скажімо так, тільки на частину коштів підібрали необхідне обладнання, матеріали, які стосуються у першу чергу боротьби і по протидії поширенню коронавірусу на території нашого району. За словами медперсоналу, наразі лікарня найбільше потребує костюми індивідуального захисту лікарів, засоби температурного скринінгу та маски високого захисту. Не вистачає тут і експрес-тестів для виявлення COVID-19, а також апаратів штучної вентиляції легень. Саме на це учасники комісії домовилися спрямувати кошти.